Слава Україні! Героям слава! Ми в студії про головне в деталях, а як я вже неодноразово зазначала, головного зараз дуже багато. А найголовніше – це наша країна. За нашу незалежність ведеться зараз війна, війна важка. І я дуже щаслива, коли в студії до нас приходять люди, чию присутність в нашому житті я відслідковую через соцмережі і дуже щаслива завжди бачити, а нині рада бачити тебе, Мишко, тут. Мишко Адамчак, ми знаємо його як музиканта гурту «Коралі», ми знаємо Мишка як госпітальєра, як людину, котра ще до повномасштабного вторгнення, власне, захищає нашу країну, захищає нас з вами. Але сьогодні інформаційним приводом для нашої зустрічі, несподівано для мене, стала подія, про котру ми колись говорили. І котра вже колись відбувалась і робилася. Тобто «Моя мотокраїна». Проєкт, котрий тоді стосувався культурних пам'яток і близьких серцю відомих людей місць, про котрі вони розповідали глядачам. І несподівано, власне, в часі Великої війни ви відроджуєте цей проєкт. Але розумію, що акценти будуть дещо інші. Ну, найперше, вітаю. Привіт, Оксана. Так, ми цього сезону вирішили після річної паузи, звичайно, зрозуміло, чому вона відбулася, бо почалось повномасштабне вторгнення. Але ми цього сезону вирішили відновити проект. І не просто відновити як проект у стилі першого сезону 2021 року, коли ми їздили по різних там туристичних, культурних, природних об'єктах, розказували про красу нашої України. Звичайно, про неї можна розповідати дуже багато, але зараз у нас нові виклики, тому, плануючи цей проект, я собі задумав показати саме ті культурні об'єкти, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії. А таких об'єктів, на жаль, по всій Україні дуже багато. Це і в тих регіонах, де були безпосередньо бойові дії, і так само там, де фактично щодня прилітають ворожі ракети. Ти сказав, що в іншому форматі, аніж минулого, власне, змістово. Але я так розумію, що знову ж таки будуть задіяні різні відомі люди, будуть задіяні твої колеги, музиканти. Як вдалося цьогоріч, власне, по товариству зібратися? Ну, вдалося насправді дуже добре, тому що окрім того, що мотоциклісти, байкери – це така згуртована спільнота, і навіть якщо ми не перебуваємо в якомусь там одному клубі, там, чи не аж так часто через війну перетинаємося, але ми справді близькі по духу. Тому там перший заклик, чи мій там заклик про те, що я буду робити проект, планую відновити, він був тепло сприйнятий моїми мото-братами, тими людьми, які в свій час, коли Україна потребує їхньої допомоги, вони не стоять осторонь, тому що в нас в проєкті, в принципі, немає випадкових людей. В нас всі цьогорічні учасники, та так само, як і минулорічні, вони всі люди, які мають активну громадянську позицію, які постійно, хтось волонтерить, хтось служить на захисті України, хтось своїми концертами там, чи якимись ініціативами сприяє нашій перемозі. Тому мені було, в принципі, досить легко підібрати учасників для нашого цьогорічного сезону. І, ну, і вони відгукнулися, і ми невдовзі вже розпочнемо саме зйомки за цими нашими мотомаршрутами у військовий час. І сподіваюся, що зможемо показати і красу України, тому що показувати, направду, є що. І так само не обійти увагою культурну спадщину, яка була пошкоджена. Ну, мені видається, що все-таки є чимало викликів, бо якісь є обмеження, так? Кудись неможливо.
на жаль, попасти ще. Десь неможливо відзняти все так, як би хотілося, тому що щось не можна показувати. Я так розумію, що є ці обмеження. А для декого, можливо, навіть є, от ти кажеш, що є хлопці, котрі зараз у війську. Це так само треба якось владнати, спланувати, ну, врешті мати дозвіл, так? Тому що ці люди, це не просто робота, написав заяву на відпустку і пішов у відпустку. Це трошки по-іншому працює. Це правда, але більшість тих людей, які у війську і які відомі, ну, певною мірою, тобто які десь медійні люди, я розумію, що для їхніх бригад, для командування їхніх бригад, навпаки, певною мірою, корисно, коли людина, окрім того, що виконує зараз свої прямі покладені на неї армії, ну, військом функції, обов'язки, вона ще знаходить час і робить щось те, що вона робила до повномасштабної війни. Тобто працює в своїй сфері, хоча б частково, там організовує концерти, як багато наших військових музикантів роблять, там, можливо, в якихось роликах знімається, зрештою бере участь у таких проєктах, як наш. Тому... А можна зараз сказати все-таки, хто стане учасником проєкту? Можемо привідкрити завісу. Так, будь ласка. Одним із учасників у нас буде Женя Галич. Це фронтмен гурту «Оторвальд». Він зараз є, власне, військовим, військовослужбовцем Збройних сил України. І з ним ми запланували поїхати Київщиною. Київщина в нас вже була в попередньому сезоні мотомаршрут нашого проєкту. Ми тоді їздили з Олегом Скрипкою. Але я не втомлююся повторювати, що кожен наш регіон в Україні має просто безліч незвіданих цікавих місцин. І той маршрут, яким ми проїхали, наприклад, в минулому сезоні з Олегом Скрипкою, ми можемо абсолютно не захоплюючи проїхати зовсім інший маршрут Київщиною і показати теж неймовірні, круті місцини. Це якщо казати про красу, про популяризацію туристичних якихось маршрутів, котрі обов'язково відновляться після війни, після нашої перемоги. А якщо все-таки показувати, я б сказала, навіть не просто показувати, а документувати. Тому що це так само важлива така складова роботи – документувати злочини росіян, в тому числі в царині культури. Тому що знищені, направду, унікальні споруди, знищені унікальні мистецькі колекції і музеї. І музеї. І як це, ну, чи десь буде документуватися, власне, для якихось, можливо, і судів, і відшкодувань, от потім використовувати можна саме вашу роботу, ваші зйомки? Я думаю, що для судів там чи для відшкодувань це трошки інша специфіка. Там, мабуть, що потрібна надзвичайно набагато більша деталізація, тобто саме фокус на конкретній пам'ятці, там різні ракурси, ну, різні дослідження. Так, що кожна, зокрема, у вас все-таки буде, якщо маршрутом, то це буде так оглядово. Так, це буде більш оглядово, але тим не менше це важлива місія якраз показати. А вже досліджувати – це вже робота певних експертів і людей, які саме в цій царині працюють. І я думаю, що більшість вже минулоріч зруйнованих пам'яток чи пошкоджених, вони вже проведена така подібна робота. Якась частина з них вже навіть відновлюється там, чи коштами волонтерів, ну, просто небайдужих людей, чи меценатів, чи державними коштами. Вже є такі випадки, і це тішить, що, ну, що ми все-таки навіть в час війни відновлюємо нашу культурну спадщину, яка, хто би міг подумати, в 21 столітті руйнується просто ракетами. Але з іншого боку, також для просто пересічних глядачів, котрі не цікавились раніше, а таких людей стало дуже багато, не цікавились раніше так історією України, не вникали, наскільки багата наша культура. Для когось стали відкриттям оці музеї, котрі, виявляється, були, і зараз вони знищені, і зараз це треба повертати, відновлювати, а дещо безнадійно втрачене. Для когось це стало відкриттям, що ми ж могли це все в себе бачити. У нас є унікальні художники, у нас є унікальні місця. І оцей внутрішній туризм, що називається, він не був настільки популярний,
до Великої війни, як стає зараз. І не тільки тому, що не всі мають змогу виїхати за кордон, тому що в когось чоловіки, які не їдуть за кордон, які на обліку чекають призову, або зараз є у війську, а жінка, дуже знаю багато таких випадків, що дружини просто спеціально не їдуть за кордон, бо аргументація така дуже щемна. А раптом його відпустку. А він додому, а я не дома. Ні, я не поїду нікуди. Є таке також. І, власне, цей внутрішній туризм потребує інформованості. Потребує, що ну, не просто на природу поїхати, а щось дати дітям пізнавального. Наскільки широкий віковий ценз для вашого проєкту ви бачите? Чи цікаво це, наприклад, дітям, підліткам буде? Звичайно, що цікаво, тому що... Ну, в принципі, зараз, от в час війни, появився неабиякий запит на наше, на пізнання нашого рідного. І навіть блогери різні в соцмережах, які завжди були сфокусовані там на закордонні різні поїздки, там на дослідження інших країн, зараз частково, попри неможливість вільно виїжджати, а частково і... Напевно, що через те, що все-таки є такий запит від суспільства дослідити чи показати наше своє, тому воно, як то кажуть, воно клюнуло і блогерів, і почалась якраз ця ера дослідження свого. Це насправді дуже круто. До речі, в нас одним із партнерів є така ініціатива «Україна інкогніта». Це такий проєкт, який досліджує саме невідомі загалу широкому пам'ятки в Україні. Це як можуть бути як і закинуті церкви, палаци, якісь об'єкти, будівлі, там козацькі цвинтарі, зокрема. Ну, насправді, люди, які роблять дуже вартісну роботу, і завдяки ним і співпраці з ними ми можемо також до наших маршрутів, навіть воєнних, включати не тільки умовно відомі всім місцини, там туристичні, знані, хоч вони вже, ну, всі знають, що там красиво, що туди заради гарної картинки і заради класних відчуттів варто заїхати, але ми так само можемо тримати баланс із тим, щоб показати невідомі широкому загалу місцини і якраз ті місцини, куди саме на мотоциклі можна класно доїхати. Бо це ще один момент. Не всюди, куди їде туристичний автобус, тобто навпаки, не всюди, куди доїде мотоцикл, може доїхати туристичний автобус і навіть автомобіль. Не кожна родина собі може дозволити автомобілем добратися. Але ти кажеш про красу, а я також все-таки повертаюся до інформативності. До пізнання історії навіть через ці об'єкти. Цікаво буде дітям, школярам? Звичайно, ну я ж кажу, в нас є зараз запит. Запит на своє. І діти – це абсолютно важлива і значна частина нашого суспільства, які ну, теж бачачи, на що їхні старші, ну можливо, підлітки звертають увагу, підлітки дивляться, на що молодь там, чи старші люди звертають увагу. І так само це, скажімо так, ці тенденції, ця струя любити своє, вона кочує з різних поколінь і передається від старших до молодших, від молодших до старших. Тому мені здається, що це просто питання в хорошій подачі і в правильному висвітленні, в, ну, скажімо так, в професійному, якісному висвітленні, тоді аудиторія такого, таких відео, таких, таких, скажімо, блогів, можна назвати, вона буде достатньо широкою. Ви плануєте цей проєкт робити для мереж? Чи він буде транслюватися? В основному для онлайн-формату, це YouTube, соцмережі. Але ми абсолютно, думаю, що будемо відкриті, до співпраці. До співпраці. Це було таке питання дуже так на... Надалі. Але все-таки ми згадали тільки один маршрут і одного героя програми. Чи як це правильно сказати? Не герой програми, амбасадор, гостя. Амбасадор, гість. Чи можна казати про інших? Я думаю, що так краєм ока можна сказати, можна згадати.
Принаймні декількох я задаю. З тими, з ким вже є домовленість. А домовленість вже... я зі всіма, бо всі вже затверджені, повністю, насправді. Так, один з цікавих наших гостей, амбасадорів, є Олесь Санін. Це режисер, багато хто знає його як режисера головного фільму «Поводир». В свій час, я не знаю людей, яким цей фільм не сподобався. І зараз, на 24 серпня, в Олеся запланована прем'єра фільму «Довбуш». Ми всі дуже чекаємо зі зрозумілих причин. І, зокрема, в цьому фільмі і франківські актори брали участь. Так. Тому це ще одна причина чекати на цей фільм і тішитись за своїх, і бачити своїх. А які краї буде показувати нам пан режисер? Олесь сам з Каменя-Каширського, це Полісся. І тому нам цікаво з ним поїхати саме дослідити Полісся. А ми знаємо, що на Поліссі це край, в принципі, багатий кар'єрами, якимись кам'янистими місцинами, там базальтові стовпи. Я не люблю цих порівнянь назв, але є там така місцина, український Стоунхендж називається. Але загалом назва звучить як кам'яний ліс. Це теж такі великі камені, скелі. Не тільки в Карпатах є скелі. Ось. І ми з ним якраз поїдемо його рідним Поліссям. А кожен маршрут, власне, амбасадор сам розробляє? Чи долучаються, можливо, фахівці? Чи ви якось впливаєте? Ми розробляємо. Ми разом з... прислухаємось до якихось рекомендацій самого нашого гостя, тому що, зрештою, це його рідний край. І він точно знає, які місцини він би хотів показати і в своєму рідному місті, в своєму рідному регіоні. Тому ми абсолютно прислухаємося до побажань. Умовно, кістяк маршруту ми створюємо, попередній план. А далі вже ми працюємо з нашим конкретним гостем і з нашими партнерами. А в нас в кожному регіоні є різні там музеї, різні культурні там об'єкти, там типу замки, палаци, які з самого початку наші партнери, тому вони у себе нас приймають, вони проводять екскурсії, вони, наприклад, як на Полтавщині, зараз я до неї дійду, але там є таке село Опішня, це просто столиця гончарства українського, одна із столиць, тому що є різні види гончарства. Види гончарства різні. Але там у нас теж є одним із партнерів Національний музей гончарства Опішнянський. І нам цікаво туди заїхати. Я думаю, що навіть спробувати щось зліпити своїми руками. Якщо хто буде... водитиме? Хто водитиме? Хто з Полтавщини у нас? З Полтавщини в нас Валерій Кришень. Валерій Кришень – це перший українець, який здійснив навколосвітню подорож на мотоциклі. Ця подорож приблизно була 63 тисячі кілометрів. Це насправді на мотоциклі це мега багато. Так. Це дуже багато. Дехто за все своє життя стільки не наїжджає. І за цей час людина набирається, очевидно, величезного досвіду, вона наповнює себе тими всіма багатствами і дарами світу, які вона проїжджає, тими дорогами, які вона перетинає там краями і так далі. Він показувати свою мотокраїну, а насправді в нього вже є десь всередині і мотосвіт, так, свій? Так, звичайно, але оскільки ніхто так добре не покаже свій рідний край як людина звідти, то, власне, Полтавщина – це якраз буде частина Валерія. Наскільки близько до лінії зіткнення теперішнього можливо все-таки проводити ці зйомки? Звичайно, якщо ми плануємо проєкт, в якому залучена і знімальна група, і бо ми їдемо на двох мотоциклах, а з боку їде автомобіль, мікроавтобус, з якого знімають якраз оператори весь процес. Звичайно, що ми не можемо всією командою ризикувати і під'їжджати в зону бойових дій максимально близько, чи хоч якось близько, але ми частково, в нас заплановано
по-перше, провести зйомки по тих частинах, де була окупація, де вона, ну, де звільнені були землі, і так само, куди просто окупації не було, але були прильоти і тому пошкоджені культурні об'єкти. Ми вже далі будемо визначати, в якому форматі ми це будемо знімати, але в планах це в нас є. Так само можливість зйомки. Я не знаю, наскільки зараз можна масштабно знімати. Все-таки більше увага буде на деталях, я так розумію. Ну, в принципі, є момент зараз зі зйомкою, наприклад, з квадрокоптера. Так. Це вже питання до наших операторів, і слово буде за ними. Тобто, звичайно, для хорошої картинки завжди хочеться максимально все охопити, але ну, ми хочемо робити так, щоб все було по правилах, за законами, і щоб все було з дотриманням цього. Ну, як людина безпосередньо, яка буває в зоні бойових дій, і людина, яка працює в зоні бойових дій, ти багато речей розумієш сам. Тобто тобі не потрібні, тобто тобі потрібні вказівки, бо ти як людина військова знаєш, що має бути команда. Але все-таки цей момент я навіть не знаю як. Переключитися, перемкнутися. Як воно тобі... Я так розумію, що ти все-таки вмів це робити, ти вмієш це робити, працювати там так, як треба там, приїжджаючи в тилове місто, все-таки почуватися музикантом і почуватися волонтером і співпрацювати з людьми, які залишилися в тиловому мирному місці. Як вдається? Ну, я би не сказав, що це завжди так дуже легко і вільно вдається. Але, мабуть, що великою мірою тут грає роль те, що я людина, яка працює в сфері культури, в сфері музики. І, мабуть, що якось це дозволяє трохи легше переключитися все-таки. Тому що все одно після деяких важких ротацій, коли я приїжджаю додому, мені хочеться просто тиждень лежати вдома, нікуди не виходити, ні з ким не спілкуватися, просто відновитись фізично, а разом з тим і психологічно, і емоційно. Тобто, ну, іноді буває таке, що просто ти нікого не хочеш бачити, а мусиш відновитися. Організм сам тобі дає сигнали, що так, пора зупинитися, призупинитися і відпочити. Але, зрештою, не знаю, якась в мене така натура, що довго в мене так не може перебувати, все одно розумію, так, тут наче нормально, тут нормально, все окей. Можна виходити в світ, можна знову брати до рук музичні інструменти, ну, між ротаціями, звичайно. І далі реалізовувати свою культурну місію. Слухай, ну це, напевне, справді в кожного індивідуально, але ми розуміємо, наскільки зараз бійці стикатимуться з викликами цими. І ми розуміємо, як важко, вже зараз бачимо, наскільки декому важко бути в мирному місці. Умовно, тому що Україна вся от зараз у війні. Але яка б твоя була порада? Все-таки спілкування одне з одним. От скажімо, чи дослухаються до твоїх якихось порад? Чи можеш ти ділитися досвідом? Хто є авторитетом? Хто є людьми, котрі можуть допомогти психологічно бійцям? Мені здається, що саме психологічна там, чи допомога психотерапевта, це має бути досить фахова. Просто ти можеш як побратиму щось сказати від себе, і дуже часто воно справді діє, але не у всіх випадках. Тому я вважаю, що якщо людина розуміє, що є якась проблема з поверненням у цивільне життя, а на жаль, такі проблеми є, я точно знаю, в мене бували випадки, що хтось з побратимів каже, мене відпускають в відпустку на 10 днів, я пробуду 3 дні вдома, я не можу там, не можу спати, не можу бути, не можу в цивільному житті, не можу в мирному місці, мене тягне знову сюди. Тому я розумію, що проблема є і вона буде, і з нею доведеться, ну, це як виклик. З ним доведеться мати справу і давати раду. Розумію також, що небагато є насправді психологів, котрі мають достатню кваліфікацію, щоб працювати з бійцями. А потреба є величезна, і зараз просто, ну, брак кадрів шалений. А з іншого боку,
Є певний такий спротив у самих бійців. Далеко не кожен визнає, що спілкування з психологом – це ок. Навіть знаючи, що є проблема, навіть розуміючи, що десь ця проблема відбивається на людях, котрих він любить, на дітях, на дружині, на батьках, але все-таки піти до фахівця відважується не кожен. І якщо фахівець присутній на якихось ще зборах чи зустрічах, десь може, і все одно зустрічається от такий спротив. І складно зустрітися іноді психологу, навіть дуже хорошому, і бійцеві, якому цей психолог так потрібен. Що я особисто думаю? Мені здається, що це не завжди потрібно. Іноді навіть якісь групові такі вилазки в гори, наприклад. Або це не має бути просто розмова тет-а-тет, не завжди має бути розмова тет-а-тет бійця з психологом чи з психотерапевтом. Це, кажу, можуть бути просто спільні поїздки. Я колись дуже багато про це думав і зараз продовжую думати. І маю, до речі, на меті зробити окремий розділ нашого проєкту «Моя мотокраїна», в якому саме гостями і гідами будуть військові. Ветерани, учасники бойових дій, добровольці, військовослужбовці, які це будуть, попередньо я так собі задумую, що це будуть невеликі такі короткі виїзди, зйомки саме в населений пункт, де виріс, звідки ця людина, і де вона виросла, і вона таким чином зможе показати, саме їдучи на мотоциклі, відчуваючи цю легкість, цю свободу, показати свої місця і свої місця, де робив якісь перші кроки, де проходило дитинство, де формувався, і щось згадати для себе, щось побачити, що справді мій край настільки красивий, треба щось, можливо, в такий спосіб може прийти якась ідея до того бійця. Я тут хочу зайнятися, наприклад, такою справою там, або я забув, як я колись в дитинстві мріяв стати таким-то. Ми ж розуміємо, що ці дитячі мрії, вони стираються. В мене особисто так само це, всіх це працює. А ким ти хотів бути? Ти знаєш, я вже в такому дорослому віці знайшов був якось свій малюнок, який малював там ще в 7-річному чи в 8-річному віці. І малюнок був розділений там на декілька частин. На одній із частин це ще до того, як я навіть в музичну школу пішов. На одній з частин була намальована сцена і музиканти, які на ній грали. На іншій частині там гори, машина, ще щось таке. На іншій будинок, ще на іншій сім'я. Тобто, я розумію, що в певною мірою це якісь базові моменти, про які багато хто думає, більшість людей думає. Але якісь такі точкові, там, як гори, сцена. Гори, і машина, і сцена – це все-таки не те, про що кожен. Так. Тому я розумію, мандрівки. Що я про той малюнок забув. Вже пройшло, мені здається, навіть років 20 після того, коли я його знайшов. І я був здивований, бо воно відклалося, мабуть. І через це десь пішла моя ця культурна лінія, музична лінія по життю. Ти сказав зараз, що залучатимеш бійців. І я так розумію, що будь-яка, в принципі, діяльність, вона додає додаткової мотивації і відволікає. Тобто завдання також не дати залишитися в цьому стані, так? Не дати занурюватися в цей стан, тому що він нікуди не дінеться і просто так це все не перегорнеться. Особливо ж для бійців, для котрих ротація, так? Котрий приїхав справді на кілька днів додому, тут дуже важить родина, дуже багатьох діти витягують і слугують шалено хорошими мотиваторами, тому що розумієш, що там він воює заради того, щоб діти росли у відносному хоча б спокої, і щоб вони потім отримали в спадок країну вільну. Щоб їм вже не довелось далі продовжувати нашу боротьбу. А тут він бачить, наскільки його чекають, люблять, і наскільки йому раді вдома. Тобто оці такі моменти. Ми трошечки відволіклися від інформаційного приводу, як я сказала, але то до нього так повертаєшся в будь-якому зараз разі. Зараз це все йде поруч, ці всі напрямки, про які ми говоримо, тому
Це нормально. Зараз ми живемо в такі самі часи, де мусимо звертати на це увагу. До речі, наш проєкт, власне, реалізовується за підтримки Українського культурного фонду. І як все ще починалося, дуже цікава історія. Зазвичай грантові програми відкриваються на початку року. І тоді там можна написати проєкт, подати. Я пригадую, я якраз у січні цього року був на Донеччині, був на ротації. Ми займалися, ну, як і зазвичай, евакуацією поранених з передової. І, пам'ятаєш, блекаути, нема світла. На фронті так само немає світла, як і в мирних містах. То я пригадую, що я мав з собою ноутбук. Я мав десь добирався до генератора, до зарядної системи. І в перервах між евакуаціями я писав цей проєкт. Ми з моїми друзями, там, з командою, це все обварювали, ділилися, що варто, що не варто додати, які ідеї. І, власне, в такому режимі був написаний проєкт, і він далі пройшов конкурс в Українському культурному фонді. Він не міг не пройти конкурс в Українському культурному фонді. Ну, це ніде не вказувалося, в яких умовах він був написаний, але, ну, для мене досить знаково, що навіть паралельно з тою непростою роботою, яку ми виконуємо на фронті, все одно вдалося якось трошки змінювати себе, ну, скажімо, обстановку в своїй голові і трошки надихатися тим, що ти робиш там на культурному напрямку. Ось. І мені здається, що це мені дозволяло теж неабияк відволіктися від тих евакуацій, від того всього, що з тим пов'язане. Ти сказав, що інструмент до рук береш тоді, коли приходиш на ротацію, але це ж не зовсім так. Ну, не зовсім так. Ну, ми ж бачили відео одне, друге. Сопілка з тобою як все спорядження. У мене таке враження. Чи ні? Так, вона завжди зі мною в бронежилеті, в машині, в бардачку чи в моєму рюкзаку. Ну, бо так вже склалося, що це неабиякий спосіб для мене теж трошки розвантажитися. І не тільки для мене, а для тих побратимів, які поруч перебувають. Хотіла, власне, запитати, чи ти граєш в ті вільні хвилини просто для себе, чи все-таки є таке, що, ну, для інших, тебе просять, зіграй? Звичайно, звичайно. Просять, граю. Тому що, ну, в мене не буває такого, що ой, я щось нема настрою, от щось не хочеться грати на сопілці. Якось настрій є завжди. Зараз є? Зараз є. А розкажи найекстремальніший от якийсь момент, коли тобі довелося дістати сопілку, і воно було, здавалось би, ну, зовсім не до сопілки, але все-таки музика якось рятувала. Може таке бути? Ну, перш за все, дуже важливо, коли ти справді перебуваєш на позиціях поруч з бліндажами чи в самих окопах бліндажах, ти мусиш завжди слухати небо і слухати виходи ворожої артилерії. Тому що це твоє життя і життя твоїх побратимів. Якщо ти в цей час, саме в цей важливий момент, коли йде обстріл, ти почнеш грати на сопілці, не заховавшись там, чи, скажімо так, перекриваючи оцей ефір, коли потрібно слухати небо, сопілка – дуже дзвінкий інструмент. І вона з легкістю може перекрити, що ні ти, ні побратими можуть не почути просто, що наближається якась небезпека там, чи якісь нові прильоти, виходи. Тому не завжди це доречно з точки зору безпеки, тому що це не я один. Поруч купа людей, які, ну, ми всі як одне ціле. У нас, ми один одному підставляємо плече, і ми розуміємо, що кожен відповідає за безпеку заодно інших. Тобто все-таки в ті хвилини відпочинку, коли десь далі від... Так, бо коли, ну, ти розумієш, що там обстріл черговий відбувся, зараз десь якесь невелике затища, і тоді можна зіграти собі. Або якщо ти знаєш, що в тебе залізобетонне перекриття, і ти точно в мега-укритті, тоді ти можеш навіть під час цього грати на сопілці
Звичайно, цей гуркіт буде доповнювати, просто створювати ще якийсь такий антураж, не завжди приємний, але ну, вже звичний. Ну, зараз, напевне, незвичний для тебе антураж за ці півтора року. За ці півтора року, так. Але все-таки ти вже тут виступав як музикант, ти вже грав в нашій студії. І на завершення програми, звичайно, що, ну як ми могли не попросити Мишка, в якого Сопілка завжди з ним. І, так, і зараз також. Тут. І я дякую за увагу, а ми залишаємося в студії слухати музику. Так я можу сказати дякую. Каже, ми залишаємося. Дякую дуже, Мишко, за те, що ти приїхав, прийшов до нас. Бо нам дуже приємно, коли діляться з нами новинами, такими гарними новинами. Ми зараз всі спраглі гарних новин. Ваш проєкт – це чудова новина. Чекаємо. Той натяк, котрий в програмі прозвучав щодо ротації його на каналах, також прозвучав не просто так. Дякую тобі дуже за твою роботу, за твою службу, за захист. І чекаємо в ефірі цікавих програм. І дуже чекаємо, щоб Сопілка лунала в переможній вільній країні. А я тобі дякую за гостинність і рекомендую усім глядачам, слухачам підписатися на наші сторінки у соцмережах. Це «Моя мотокраїна». Можете знайти в всіх доступних соцмережах або motorcountry.ua. Дякую. На все добре. На все добре вам, шановні глядачі. Дивіться Галичину. Залишаємося в ефірі. Далі наступні програми. І до нових зустрічей.